У Тернопільському міськрайонному суді відбулося засідання у справі позивача Олега Стадника. Він вимагає визнати незаконним поховання його сина, загиблого військовослужбовця Віталія Стадника, на пантеоні героїв Миколинецького кладовища. Позовні вимоги оголосила представниця позивача Оксана Притула. Ми просимо визнати незаконними дії спеціалізованого комунального підприємства «Ритуальна служба» Тернопільської міської ради щодо визначення розміру земельної ділянки, виділеної під могилу одинарного поховання, щодо поховання загиблого Стадника Віталія Олеговича, щодо встановлення надмогильних споруд на земельній ділянці, виділеній під могилу одинарного поховання, щодо поховання загиблого Стадника Віталія Олеговича, щодо вчинення перешкод позивачу та членам його сім'ї щодо встановлення надмогильних споруд на земельній ділянці, виділеній під могилу одинарного поховання загиблого Стадника Віталія Олеговича. Зобов'язати спеціалізовану кримінальну підприємство «Ритуальна служба» Тернопільської міської ради надати інформацію з точним визначенням про фактичне місце поховання та фактичні розміри земельної ділянки, виділеної під могилу одинарного поховання щодо поховання загиблого Стадника Віталія Олеговича. Зобов'язати спеціалізовану кримінальну підприємство «Ритуальна служба» Тернопільської міської ради не чинити перешкод позивачу та членам його сім'ї установлені надмогильні споруди індивідуального замовлення на могилі загиблого Стадника Віталія Олеговича. Представниця позивача у суді сказала, що поховання Віталія Стадника здійснене з порушенням норм законодавства. Зокрема, за її словами, ширина виділеної ділянки під поховання мала б становити не менш ніж 1,5 метри. В той час, як ділянка, де похований Віталій Стадник, має ширину не більш ніж 1 метр 35 сантиметрів. Крім цього, позивач вважає, що має право встановлювати на могилі Віталія Стадника надмогильну споруду індивідуального зразка. З моменту видачі свідоцтва про поховання і особа, яка є його пред'явником, є користувачем місця поховання, без згоди якого не можна здійснювати будь-яких дій на виділеній земельній ділянці під поховання загиблого, похороненого, похованого в даній ситуації загиблого. Пред'явником вказаного свідоцтва про поховання станом на сьогодні є Стадник Олег Богданович. Відповідно, він набуває право з наявністю цього свідоцтва встановлювати на надмогильній споруді, на могилі надмогильну споруду індивідуального взірця в межах, виділеній під поховання. Представник ритуальної служби Назарій Редьква розповів суду про створення меморіального комплексу «Пантеон героїв». За його словами, ідею створення пантеону виносили на обговорення родин загиблих. Були проведені збори, на яких також безпосередньо був присутній позивач, батько Стадника Віталія, який загинув і також похований на пантеоні героїв Тернополя. Такі збори відбувалися 23 лютого 2023 року, 18 травня 2023 року, а також 15 серпня 2023 року. Тобто абсолютно всі батьки військовослужбовців, всі близькі родичі дали згоду на створення такого пантеону. За словами Назарія Редькви, усім родичам загиблих пропонували також альтернативні місця для поховання. Він каже, рішення про затвердження положення пантеону героїв міська рада прийняла в серпні 2023 року. Відповідно до цього положення проводиться уніфікація всіх пам'ятників військовослужбовців, які захоронені на території кладовища. Ми вважаємо, що даний позов містить в собі переважання приватного інтересу над суспільним, оскільки не може приватний інтерес переважати над рішенням, яке прийняла громада міста Тернополя. Оксана Притула каже, надмогильну споруду на похованні Віталія Стадника демонтували незаконно. Немає жодного рішення, прийнятого для того, щоб визначити, яка саме територія відведена під сектор військових поховань. Немає жодного іншого документа, окрім рішення міської ради 2016 року, де відведена земельна ділянка площею 6 сотих під поховання воїнів АТО. Тому стверджувати про те, що відповідач чи третя особа діяли в законний спосіб, демонтуючи могилу сина загиблого позивача, немає жодних на це підстав. Суддя Ольга Герчаківська просить заслухати третю сторону – родичів загиблих. Мати загиблого військового Тараса Щирби Надія Щирба каже, підтримує створення пантеону з однаковими надмогильними пам'ятниками. Особисто я вважаю, і вся моя родина, що наші діти і наші члени родин, які віддали життя на полі бою, які загинули, можливо, хтось в лікарні від поранень загинув,
вони варті лежати під козацьким хрестом і бути на військовому цвинтарі. Я вважаю, що військові поховання, пантеони, вони потрібні не тільки для нас, як родин, вони потрібні для суспільства, вони потрібні для збереження пам'яті. У суді виступив представник виконавчого комітету Тернопільської міської ради Роман Друзюк. Проти позовної заяви заперечую, прошу суд відмовити її задоволенні. Лише коротко акцентую увагу на те, що виконавчим комітетом дотримано всі вимоги щодо відведення сектору для почесних поховань. Свідки позивача на засідання не з'явилися, тому суддя вирішила, що не буде також допитувати свідків відповідача. Наступне судове засідання, яке буде зараз визначене на цілий день, запросити свідків зі сторони позивача, зі сторони відповідача і їх заслухати всіх в судовому засіданні. Порядку черговості заявлених клопотань. За словами судді, наступне засідання має відбутися 19 липня. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.